Ми вже зараз представляємо нашу колегу із новин, це Оленка Данило. Доброго тобі ранку! Вітаю, Настю, вітаю, Наталко. Як твій настрій? Сьогодні п'ятниця, чи розпланувала ти вже свої вихідні? І взагалі, чи вважаєш ти Львів культурною столицею України? Ну, Львів, безперечно, є культурною столицею України. Досить багато театрів різних заходів тут проводиться. А я вже готова до вихідних і готова розповідати новини. На годинку, і ми розпочинаємо інформаційний день п'ятниці 24 січня. У студії працює Олена Данило. Мої вітання. П'ятдесят шість нечіпованих колод сосен виявили правоохоронці у Жовківському районі. Частину деревини знайшли біля приватної полорами, решту в автомобілі, яким місцевий мешканець перевозив колоди без маркування. Деревину вилучили та передали в лісгосп. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачено санкцією статті до 3 років позбавлення волі. І майже 2000 порушників швидкості зафіксували патрульні від початку року. Як інформують у прес-службі патрульної поліції Львівщини, правоохоронці винесли 1993 постанови. 1913 порушників отримали штрафи 255 гривень за те, що перевищили швидкість більш як на 20 км за годину. 80 порушників мають сплатити 510 гривень, адже вони перевищили швидкість на понад 50 км за годину. Сьогодні у Львові відзначатимуть китайський Новий рік. Розпочнеться святкування о 12-й годині на площі Ринок. Як інформують у прес-службі міської ради, до китайського Нового року у Львові розмалювали 15 скульптур панд. Від сьогодні і до 26 січня вони будуть на площі Ринок, а потім їх встановлять у різних туристичних місцях Львова. Також на площі Ринок сьогодні відкриють новорічний ярмарок та проведуть майстер-клас з приготування їжі. О 18:30 розпочнеться трансляція святкування з Китаю. Зустріч нового 2020 року за китайським календарем буде о 19:00. У програмі світлове та вогняне шоу, святкова хода живих драконів і концерт. Музичні композиції у жанрі пауз, які набирають тисячі переглядів на різних платформах, які просувають авторську музику, пише школяр з Дрогобича. Олексій Нагірний самостійно навчився створювати треки у спеціальній програмі та співпрацює з міжнародними музичними лейбами. Мелодія для пісні сама виникає просто так в голові. Наприклад, я відкриваю зразу піано-рол, я якісь ноти собі написую. Я написую їх, вони потім тут записуються, коли я їх на клавіатурі відтворюю, вони відтворюються сюди. І виходить, ну взагалі в голові так придумується ідея, просто тут награю щось трохи і міняю. Головне, щоб було все в такт, в метроном. Ми проводили так само захід у цій гімназії, і на цьому заході ми провели ніби такий майстер-клас Олексія Нагірного. Тобто він познайомив усіх викладачів наших, усіх вчителів, також учнів з електронною музикою. Насправді це для мене також було відкриття, бо я так знав в загальних рамках, розумієте. А тепер виходить так, що вчитель навчається в учня, і це для мене зовсім нове так само. І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, у Львові та області сьогодні буде без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, температура коливатиметься від 3 до 8 градусів тепла. І це всі новини на цю мить. Далі в ефірі «Добрий ранок».